Уряд Білорусі заборонив ввезення на територію країни низки товарів із держав, які застосовують санкції проти режиму Олександра Лукашенка. Відповідну заяву розміщено на сайті МЗС Білорусі. Також повідомляється, що будуть вжиті кроки щодо авіаперевізників із країн Європейського Союзу та Великої Британії у відповідь на санкції проти білоруської авіаційної галузі. Я нагадаю, що 2 грудня Сполучені Штати, Європейський Союз, Велика Британія та Канада ввели санкції проти низки осіб і організацій з Білорусі, у тому числі ключових державних компаній. Далі на цю тему спілкуємося з політологом. До нашого ефіру долучається Руслан Бортник. Пане Руслане, я вас вітаю. Да, доброго дня, колеги. Так, дякую, що приєдналися. Давайте, власне, обговоримо цю ситуацію щодо відповіді Білорусі, ввели санкції. Ну тут, знаєте, одразу виникає логічне, риторичне питання, а кому зробили гірше? Складно сказати, тому що треба розуміти, який торгівельний баланс сьогодні в Білорусі. Все ж таки Білорусь була весь час закритою досить таки країною, в своєму експорті в більшій мірі орієнтованою на Азію, на Схід чи на Південь орієнтована. Тому важко сказати, але треба розуміти, що ми мову ведемо не тільки про обмеження торгівельного характеру. Ми, можливо, ведемо мову і про обмеження транзитного характеру. А до недавнього часу Білорусь залишалася країною одною з країн ключового транзиту до Російської Федерації з боку західних партнерів. З боку Європейського Союзу, інших і Британії, інших країн. Тому це може дійсно нанести шкоду торгівлі міжнародній, торгівлі між ЄС і Росією, якщо ті обмеження будуть серйозні. Це безумовно вплине на життя і звичайних білорусів, але я не думаю, що критично, адже все ж таки білоруська економіка була давно зорієнтована на схід, на південь, лише в меншій мірі на захід. Це політична відповідь Білорусі на ті санкції, які ввели західні країни в фінансовому секторі стосовно білоруських банків, стосовно найбільших білоруських державних компаній експортових, наприклад, таких як калійні виробництва, чи стосовно окремих фізичних осіб. Така собі політична відповідь чи політекономічна відповідь з боку Білорусі. Але вага її буде залежати від того, чи буде стосуватися на транзиту, чи ні, а це питання поки що не прояснено. І ось цікаво щодо українського питання. Чи може якось Білорусь, якщо є такі важелі впливу, вводити певні санкції проти нашої держави? І якщо так, що це може бути? Так, на жаль, ці питання сьогодні стоять на порядку денному. Ми розуміємо, що 4-5 мільярдів товарообігу між Україною і Білорусію в значній мірі формуються, в тому числі через прихований реекспорт, умовно кажучи, російських і інших товарів з Білорусі на територію України і навпаки українських товарів на територію Росії, середньоазіатських країн колишнього Радянського Союзу. Ці обмеження обговорюються сьогодні, зважаючи на те, що ми для Білорусі і Білорусь для України є ключовими торгівельними партнерами. Але негативні політичні стосунки вже здійснюють тиск, вже негативно позначаються на торгівельних стосунках між Україною і Білорусью, на економічній співпраці. І я не виключаю, дуже вірогідно, якщо політичні стосунки продовжать деградувати, то будуть введені і економічні санкції, що безумовно негативно позначаться і на Білорусі, і на Україні. Крім економічних загроз, які ще виклики можуть постати перед Україною з боку Білорусі? Ще два блоки викликів, я сказав би. Безпекові, це якщо ми говоримо про те, що 1084 кілометри україно-білоруського кордону можуть перетворитися в дуже напружену лінію, таку, яку ми сьогодні маємо між Україною і Росією. Це розпорошує наші і так обмежені сили і засоби, враховуючи те, що білоруський кордон знаходиться надзвичайно близько до Києва, до політичного центру України, це величезна загроза. І це помилка нашої дипломатії в значній мірі, тому що мені здається, що слабкість білоруського керівництва, вміла українська дипломатія могла б використати
не для ізоляції Білорусі, а для посилення українського впливу на Білорусь. Але цей шанс не був використаний. Сьогодні ми ізолювали Білорусь, загострили з нею стосунки і отримали на наших кордонах потенційно російських силовиків і потенційно ще одну лінію напруження. По-друге, це політичні проблеми, тому що нагадаю, що в нас функціонує так званий мінський переговорний формат стосовно Донбасу. Хоча він до останнього часу функціонує з початку епідемії в онлайн-форматі, але рано чи пізно доведеться зустрічатися і особисто. Враховуючи наші стосунки з Білоруссю, поїздки української делегації до цієї країни вкрай ускладнюються. Зміна переговорного формату вимагатиме підтримки і згоди на це з боку Росії, що теж буде складно уявити. Да-да. Так, пане Руслане, ще таке коротеньке питання. Ну, ви сказали про те, що шанс відновити політичні стосунки з Білорусі, по суті, втрачений, але тим не менше, сьогодні існують певні варіанти, при яких все ж таки можна відновити ось цей міст, чи він вже повністю спалений між Україною та Білорусією? Ну, в політиці не буває вічних друзів, вічних ворогів. Є такі вічні інтереси, і я думаю, що при наявності політичної волі в Офісі Президента України ті стосунки можна відновити. Своїми такими елементами шантажу і тиску білоруське керівництво насправді якраз і намагається добитися від України прямого діалогу, дзвінка з Банкової. Тому ті стосунки можна відновити, якщо на то буде політична воля і політична керівництва. А ось що хоче почути Олександр Лукашенко, якщо дійсно ось теоретично відбудеться цей дзвінок з Банкової? Яких слів він бажає почути? Передусім, наскільки я розумію, сьогодні білоруське керівництво хоче обговорити питання зняття хоча б частини санкцій, дозволи на політ на території України того ж самого Білавія, білоруської компанії, гордості, скажімо так, Лукашенка. Лукашенко хоче почути про відновлення прикордонного співробітництва, економічного співробітництва між нашими країнами по багатьох проєктах, які були згорнуті. Лукашенко хоче отримати, скажімо так, політичну, публічну сатисфакцію в якійсь мірі, продемонструвавши, що поле для політичного маневру в Білорусі розширяється за рахунок України, що з Україною відновлюються нормальні стосунки. У нас тут також є інтерес, тому що наше завдання не допустити поглинання, повного поглинання Білорусі з боку Російської Федерації. І мені здається, це поле для політичного маневру білоруському керівництву, то є в тому числі і нашим інтересом. Наш інтерес – забезпечити український вплив на Білорусь, а не виштовхнути, ізолювати і виштовхнути цю країну до Росії. Так, а в свою чергу, я так гадаю, українська сторона хоче почути відповідь від Олександра Лукашенка, так чий же Крим? Я думаю, що це питання не настільки важливе, як іноді його перебільшують. Я вам просто приведу приклад. Це питання не заважало, мільйон прикладів є, але це питання не заважало нашому керівництву укладати новий транзитний газовий контракт. Чи не заважало попередньому президентові України понад 40 разів розмовляти з президентом Росії. Якщо є дійсно інтерес, то це питання нікому не заважає. Це питання для розколу українського суспільства, це питання для нерозумних. Так, дякую вам, пане Руслане. Почули дякую вас, вам. Спасибі, що долучились до ефіру Live Studio Day на 7-му каналі. Політолог Руслан Бортник був з нами відеозв'язком. Зараз долучаємо Ольгу Харламову. Пані Олю, я вас вітаю. Добрий день. Так, дякую, що долучилися до нас. Говоримо про ті санкції, які ввела Білорусь, заборонила везення товарів з ЄС, США і Британії. І торкнулися того моменту, що може, ось які санкції може ввести Білорусь по відношенню до України? Ну, я начну з того, що, мабуть, достатньо рано говорити о тому, що Білорусь ввела санкції. Потому что да, вчера было принято решение о запрете ввоза на территорию Республики Беларусь ряда товаров из стран ЕС, США и Великобритании. Но что это за ряд товаров, какие это товары, когда этот запрет будет действовать, на сегодня такой информации нету. Было заявлено, что в ближайшее время будет принято постановление, которое и определит, а какой же ряд товаров будет запрещен к ввозу на территорию Республики Беларусь.
Я на всякий случай напомню, что уже больше года на территории Республики Беларусь запрещено продавать определенные категории товаров. Но это прежде всего товары производства компании Nivea, это Шкода. Ну и если говорить о прогнозах, да, если говорить об анонсах, я думаю, что те категории товаров, которые будут запрещены к ввозу на территории Республики Беларусь, войдут транспортные средства, да, войдут машины производства Евросоюза и Соединенных Штатов. Ну, остальное пока надо будет подождать. Ну, а ось щодо, ну, візьмемо продукти. Сьогодні є певний дефіцит з продовольчими товарами, з продуктовими товарами в Білорусі? Никакого дефіциту з продовольственными товарами в Білорусі нет. Я регулярно хожу в магазин и дефіцита не замечаю. Я слышала, но пока еще сама не сталкивалась, что есть определенные проблемы с кормами для животных, с качественными кормами для животных, потому что Республика Беларусь их не производит. Ну и вот кто-то уже с ними сталкивался. Пока это, наверное, единственное, что, о чем можно говорить. А, і тут хотілося почути вашу думку стосовно настроїв жителів Білорусі, стосовно злиття Білорусі з Росією. Про що говорять прості мешканці вашої країни? Последнє время средні білоруси предпочитають не обсуждать цю тему, тому що це одна із тем, це одне із направлень бесед, які, как и в Советском Союзе, переместились, наверное, из публичного пространства на кухню. Но те, кто говорит, да, то, конечно, диаметральные позиции, диаметральное отношение. Кто-то считает, что это будет на пользу Беларуси, да, кто-то категорически против. И меня, например, радует, что за последний год количество тех, кто категорически против, оно все-таки увеличилось, потому что раньше перспектива слияния, перспектива интеграции Беларуси с Россией белорусов в массе своей не пугала и, скорее наоборот, вызывала такой сдержанный, но энтузиазм. А ось те, що зараз повністю ускладнилися політичні стосунки між Україною та Білорусію, кого жителі Білорусі звинувачують у цьому? Офіційний Київ чи офіційний Мінськ? Ну, звісно, офіційний Київ. Ну, скоріше, навіть не офіційний Київ, а Євросоюз і Сполучені Штати. Ми як-то вже з вами говорили о том, що, к сожалению, в Беларуси достаточно популярны российские средства массовой информации, но прежде всего российские телеканалы, которые очень активно и достаточно эффективно работают с белорусским получателем информации, с белорусской аудиторией. И один из нарративов, который продвигают российские СМИ, это враждебность коллективного Запада к Беларуси, к России и, в принципе, к Украине. То есть Украина – это страна, которую коллективный Запад использует для того, чтобы навредить Беларуси и России. Дякую, пані Олю, я вас почув. Спасибі, що долучилася до ефіру лайв-студії «Дені» на 7-му каналі. Це була Ольга Харламова, політолог, з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що уряд Білорусі заборонив ввезення на територію країни низки товарів із держав, які застосовують санкції проти режиму Олександра Лукашенка. Відповідну заяву розміщено на сайті МЗС Білорусі. Також повідомляється, що будуть вжиті кроки щодо авіаперевізників із країн Європейського Союзу та Великої Британії у відповідь на санкції проти білоруської авіаційної галузі. Також я нагадаю, 2 грудня Сполучені Штати, Європейський Союз, Велика Британія та Канада ввели санкції проти низки осіб і організацій з Білорусі, у тому числі ключових державних компаній.
На цьому ми ставимо крапку. Побачимося з вами у новій інформаційній годині о 12:10. Залишайтеся на свідомому.